Сьогодні в Україні відзначається День усиновлення, свято милосердя та доброти. Ми вирішили привітати всіх людей, які зробили цей нелегкий, але великий крок назустріч до своєї дитини. І хочемо наступний сюжет присвятити саме цим людям. Ви круті! Дивіться наш сюжет і дізнаєтеся, хто з відомих людей вже усиновив дітей, хто знаходиться в процесі усиновлення, а хто мріє про це. Це треба побачити і послухати. Чужих дітей не буває. Саме ця думка наштовхнула багатьох знаменитостей подарувати хлопчикам і дівчаткам із дитячих будинків сім'ю. Хто на шляху усиновлення, хто вже це зробив. Дивіться далі у нашому топ-5. П'яте місце посідає телеведучий, а нині захисник України Даніель Салем. Чоловік розчулив усіх наміром всиновити врятовану ним під час війни дівчинку. Це була історія про те, що ти евакуював дівчинку, так? Так. З будинку, Катюша. Де загинули її батьки. Так. Це їй було тоді 2 місяці, так? Так, її удочерили, я дуже радій, там дуже крута сім'я. Ти не засмутився, коли дізнався? Ні, порадувався тому. Ба більше, Даніель не полишив цього задуму і наразі перебуває у процесі збору документів для усиновлювача і вірить, що його дитина його знайде. І якщо раніше він хотів тільки донечку, бо вже має рідну Луну, то нині припускає, що може бути і хлопчик. Ти не знаєш, хто в тебе закохається і в кого ти закохаєшся. Якщо ти на війні, ти розлучений гіпотетично як батько. Можна робити опікуна. У мене є хрещена мати, яка живе в Україні. Вона в Україні. Твоя хрещена так, мати? Так, вона погоджувалась бути опікуном. Четверте місце віддаємо зірковому подружжю Інні та Тімуру Мірошниченкам, які влітку усиновили хлопчика Марселя і стали багатодітною сім'єю. Бажання подарувати йому батьківську опіку було таке сильне, що кількість діагнозів малюка їх не зупинила. Є фізичні вади, грудна клітина викривлена, є травми головного мозку невизначеної етіології, є вади психологічного розвитку. Ти, можливо, не заговорить, можливо, не розвинеться. Це повноцінно, ніхто не знає, як воно буде. І є купа інших, там, грижа, щось з очима, ну, коротше. Вони публічно розповідають про свій досвід, аби покращити процедуру усиновлення і надихнути інших. І зрештою діляться, що частина діагнозів, якими їх лякали, не підтвердилися. А щодо інших, вони проводять обстеження і лікування. Також показують, наскільки синочок змінився за 2 місяці в сім'ї. Сам їсть, частіше посміхається і став тактильнішим. Любов творить дива. Третю сходинку віддаємо гімнастці Лілії Подкопаєвій. Її кейс став першим гучним всиновленням в українському шоу-бізнесовому колі. Коли у 26 лікарі сказали їй, що вона не зможе мати дітей, зірка спорту прийняла рішення всиновити хлопчика. Поки тривав процес усиновлення, сталося, як вона це називає, диво. Вона завагітніла. І такі випадки у жінок не поодинокі. Коли жінка не може завагітніти і потім наважується на усиновлення, тому що було багато спроб, і потім як щось, знаєш, відбувається, якесь розслаблення в голові, не знаю де, і вона вагітніє. Зараз її прийомному сину Вадиму 17 років, і він став опорою та захисником для мами і 2 молодших сестричок Кароліни та Евеліни. Всі вони зараз проживають у Сполучених Штатах Америки. Власне, в Америку прямує наша срібна медаль топу, і дістається вона Анджеліні Джолі. Голівудська акторка всиновила 3 дітей. Власне, її материнство почалося саме із всиновлення. Спершу 7-місячного хлопчика на ім'я Медокс з Камбоджі. Якби я не всиновила Меда, або на той час, наприклад, мала б уже свою дитину, він так і був би десь у будинку чи де інде. Думка про це розбиває мені серце. Потім 6-місячну Захару з Ефіопії, якій сьогодні 18. І потім 4-річного Пакса із В'єтнаму, якому вже 19. І це окрім того, що в неї 3 власних дітей. Зірка переконана, материнство – це більше, ніж біологічний процес.
Кров не має значення. Кров – це не те, що творить сім'ю. Я думаю, що це чудово – знаходити одне одного по всьому світу і ставати великою родиною. Перше ж місце посідає Мадонна. Вона стала прийомною мамою для 4 дітей. Першим усиновленим став однорічний хлопчик Девід з африканського Малаві, якому сьогодні 18. Після побачених знедолених африканських дітей співачка заявила, що на одній дитині не зупиниться і хоче зрушити процес усиновлення у віддалених місцевостях. Моя довготривала ціль, якщо ми змогли зробити це в Малаві, ми зможемо зробити це для багатьох інших дітей в інших містах. І справді, невдовзі після цього вона усиновила 3-річну Мерсі, якій нині 17. А у 2017 році, коли співачці було 59 років, вона стала прийомною мамою для двійнят з Малаві – Естер та Стели, яким зараз 11. В одному з інтерв'ю Мадонна розповідала, що привозить дітей у рідну африканську державу, аби вони побачили, звідки їхнє коріння. Вони весь час рефлексують після того, як ми повертаємось, і кажуть, як же їм пощастило мати те, чого інші діти не мають. Таким чином, разом із 2 рідними у Мадонни теж 6 дітей, як і у Анджеліни Джолі. Приклад вітчизняних і закордонних зірок доводить, якщо є бажання подарувати дитині, позбавленій батьківської опіки, сім'ю, любов та світле майбутнє, ніщо не стане на заваді. Ані інший континент, ані перелік недуг, ані будь-що інше.